Василь Симоненко, ми думаємо про вас. Ми думаємо про вас в погожі літні ночі, в морозні ранки і вечірній час, і в свята гомінки, і в дні робочі. Ми думаємо, правнуки, про вас. Ми думаємо про вас, і тому наші руки не в'януть біля плуга і станка, тому серця у нас не витончена мука, а радість голосиста і дзвінка. Ні, то не сум промінить риса кожна, то творчість б'є з натхненних наших віч, а творчість завжди мрійна і тривожна, немов травнева неспокійна ніч. Ні, сонний спокій зовсім нам не сниться. Ні, нас не вабить ніжна тишина. Прийдешнє осяває наші лиця, неспокій творчий з вічністю єдна. І тому ми спокійно і суворо зустрічаємо у праці і борні, наклепи злобні і тупі докори, потоки божевільної брехні. Ми думаємо про вас в погожі літні ночі, в морозні ранки і вечірній час, на свята гомінки і в дні робочі. Нащадки дорогі, ми захищаємо вас.